У листопаді минулого року Вінницькому онкологічному центру меценати подарували пересувний УЗД-апарат. Його вартість – понад 1 мільйон гривень. Лікарі медзакладу працюють не лише стаціонарно, започаткували виїзди по районах області. Цього разу приїхали до Могилева-Подільського. Перед ультразвуковою діагностикою огляд проводить хірург, завідувач мамологічного відділення Подільського онкоцентру Олексій Бактіміров. По Вінницькій області щорічно реєструється близько 600 хворих на рак молочної залози. І порядка 15 тисяч хворих перебувають на обліку з приводу доброякісної патології. Десь 5 тисяч потребують тих чи інших методів лікування, в тому числі оперативно. На огляд прийшла місцева жителька Наталія. Два тижні тому її прооперували. Все нормально, все добре. Ці нитки треба буде поміняти. Під кабінетом черга. Це жінки, які в групі ризику. На обстеження їх направили сімейні лікарі або гінекологи. Я вже після операції, це все на провірку. Які хати в Вінниці, це тут краще. Хоч пересидю день, я лежу тут. Буде ближче. Прийшлось почекати. Не дуже довго, але почекати. Здоров'я за час цінніше. Рука справа сюди, знизу – да. Тобто і справа, і зліва? Да. Повністю рівномірно гомогенної будови. Коли маєш можливості побачити включення, якісь патологічні ділянки міліметрові, 2-3 міліметри, звичайно, воно надає дуже велику допомогу для того, щоб описувати і вказувати, діагностувати ті чи інші проблемні зони. Все, оце вже тримайте заключення. Мене прооперували у Вінниці в онкодиспансері. Сьогодні була така можливість, видалася, що лікарі приїхали до нас в район, що не потрібно мені їхати на Вінницю, і це дуже чудово. Частіше вони так виїжджали, бо не в кожного, особливо в пенсіонерів, є можливість поїхати на Вінницю, дорога не близька. Лікарі онкоцентру провели подібні виїзди у Калинівці та Хмільнику. До кінця року планують відвідати усі 27 районів області. Серед цих оглянутих хворих в середньому виявляється до 20 пацієнтів, які потребують хірургічного втручання, тобто оперативного лікування з доброякісною патологією, і двоє-троє хворих в середньому виявляється первинних на рак молочної залози. Катерина Мартич, Ігор Самчук. Новини.